Як ви думаєте, чому Дніпро Зорєю грає гірше, ніж із Роком Рік грає гірше, ніж Динамо чи Шахтарем? Чому саме Зоря для нас настільки непереможна? Це містика чи є якесь пояснення? Там, ну, склад сьогодні такий експериментальний. У нас не було можливості поставити тих вихисників, які грали з Наполі. У нас залишилось 4 і рискувати не мали права на сьогодні. Та й Дуглас поки що так не зовсім в хорошому стані. То перше, друге, ну, Зоря організована команда. Сильно граю тим складом дуже довго. Ну, але, знаєте, можна було сьогодні ризикнути, поставити всіх. Напевно, було б другий результат. Каже, точно виграли, але, звичайно, було все по-іншому. Заодно ми подивились наш найближчий резерв, і ми самі бачили картину. Тому що дивно. Марко Бернович, ну, після сьогоднішньої поразки, певною мірою ви як тренер можете так перевести подих, практично на одному турнірі боротьба вже вичерпана, є сенс зосередитися на двох інших, де є можливість пройти до максимуму. Дякую. Ну, ви розумієте, що футболісти, що тренерський склад, всі вже думками в різна. Як би я не налаштовував сьогодні футболістів, що би я там не говорив, все рівно не хочу зіграти ту гру. Ясно, що кожен поберіг себе і то нікуди не діти, все зрозуміло. Тому четвер у нас основна гра. Ну, але я би не хотів перед грою нагнітатися, то ще гірше буде. Виходити і грати, показати свої найкращі якості десь. Ясно, що Наполі серйозний клуб, серйозна команда. Треба свій шанс випустити. Мирон Богданович, ну, футболісти, хоч вони живуть у футболі. Але все рівно в них не вистачає досвіду життєвого. Зрозуміють деякі речі, які для людей, які багато років, розуміються добре. Я думаю, що ви прекрасно розуміли, що Зоря буде мотивована Шахтарем. Тому що це єдина команда, яка може відібрати очки. І ви були змушені були враховувати вектор суддійства. Два приклади. Перший, Гамма отримує жовту картку. Другий, ваш колега матюкається. А четвертий, як від нього тікає, щоб навіть це не почути, щоб у Васибов це в протоколі не написати. Це ж настільки зрозуміло для людей, які живуть. Тобто, можливо, вам було треба індивідуально з кожним футболістом, особливо з іноземцями, розказати не загальне, а щось достукатися, як то кажуть, до них. Тому що обідно це бачить було. І зрозуміло було, що суддійство буде саме таким. Ну, то ми нічого не зробимо, ми живемо, ви ж розумієте. Ну, ви згодні з моєю думкою? Я згодні з вами, ви розумієте. Я... Вже так, як я згодний, вже я не знаю. Ви розумієте, ну, я не хочу порівняння. Ну, Дніпро мало стати чемпіоном Пантологу. Ви знаєте, що з них зробили. Поза там того року Металіст мав стати чемпіоном. Ми взагалі 5 очків були впереді, з нас зробили клоунів просто. І впустили і сказали, не дай Бог голову. Ну то наш футбол, розумієте? Може, черга дійде до футболу, що почнуть займатися тим серйозно. Що я розумію, зараз в державі більше розумніші речі, ніж футбол. Але можливо колись і до футболу. Бо я за 30 років вже, ну все, мені вже нема про що, знаєте, розказувати. Далі так не можу. Треба щось робити. І... Ну, але ще раз повторюю, ми повинні серйозно зайнятися люди, які можуть це зробити і поставити всіх на місце. Далі так не можу. Какое состояние Шахова и в психологическом плане не скажете, что там же не могу?
Я надеюсь, что нет. Браво, спокойно их. Надеюсь, что будет другая ситуация через три. Шахов, ну, сегодня попробовал вроде как. Нормально, но я не пропустил 4 дня. Звичайно, ми будемо його готувати на заміну. Надіюсь, що він за тих 3 дні підійде. Збираємо всіх, хто є тут.